Україні все частіше пропонують не набирати класи з вивченням російської мови, ба більше – замінити цей предмет у навчальній програмі. Освітній омбудсмен в Україні Сергій Горбачов назвав умову, за якої російську можуть все-таки викладати. За його словами, тоді кожен урок російської має починатися словами «Росія – країна-агресор», «Путін – військовий злочинець», «Росія – винна в геноциді українського народу». А ще існує думка, що у шкільній програмі російську варто замінити на англійську, математику чи історію України. Чи згодні з таким ставленням до російської наші народні експерти, зараз дізнаємось. Чим більше людей знає мов, тим вона більш освічена. Як ви вважаєте, факультативом чи в основній програмі? Я думаю, що факультативом. Це вже побажання, як захочуть батьки. Тому що вони наші вороги. Все забули про російську. Ми взагалі російськоязичні. Плавно переходимо намагаємося розмовляти українською мову. Все, це мова ворожа, забули. Я проти, щоб у нас в державі було дві мови. Російська ворожа для нас. А це вибір кожного, на якій мові розмовляти. Лічно мій вибір – це українська. А школярам як, потрібна та російська, як вважаєте? Я думаю, не потрібно. Треба знати свою рідну мову, своє коріння, пишатися. Я вважаю, що російську на вибір батьків, як іноземну мову, можна лишити, бо чим більше мов ми знаємо, тим більше ми люди, але як обов'язковий предмет – ні. Так само і вивчення російської літератури виключно в рамках зарубіжної. Так само, як ми там дві години на семестр вивчаємо Байрона, так само дві години вивчати Пушкіна. Чи потрібно російську викладати в школах? На сьогоднішній день, я думаю, це взагалі не актуально, несмотря на те, що ми на ній, це наш язик, мабуть, рідний в силу нашого геопозиції, в якій ми знаходимося. А для школярів чи потрібна ця російська мова? На сьогодні ні. Потрібно вивчати рідну мову, ту, яка в нас в країні є державна. Ні. А чому, розкажіть? Ну, тому що. Перш за все, повинна бути українська. Це обов'язково. А потім вже все друге. Русський корабль іде куди? Туди.